Вітаю до вашої уваги новини «Файного ранку». У студії працює Марія Котенко. Сьогодні у Тернополі стартує міжнародний кінофорум «Кінохвиля». Захід вперше пройде за участі іноземних режисерів, продюсерів, сценаристів та операторів, в тому числі з кіностудії Голлівуду Сполучених Штатів Америки. Про це повідомив засновник «Кінохвилі» у Тернополі Леонід Бацюра. У нас буде презентовано проект «Від України до Голлівуду». Це велика робота компанії «Fresh Production» спільно з Держкіно, де проведено дослідження в ролі українців, формування взагалі кіновиробництва американського, в першу чергу Голлівуду. Хочу сказати, що це, напевно, буде для нас великим відкриттям, для більшої кількості глядачів, що виходець, власне, з Тернопільщини, Люба Кеска, в свій час в Голлівуді, в компанії MGM, займала позицію першого старшого віце-президента, власне, компанії MGM. І це одна з передових кінокомпаній Голлівуду. У нас буде присутній член команди, лауреата премії «Оскар». Це також американець, але українського походження Євген Мамут. Кінофорум триватиме 3 дні у 2 кінотеатрах Тернополя – в Українському домі «Перемога» та «Сінема Сіті» щодня з 9 до 23 години. Про це розповів програмний директор 4-го міжнародного кінофоруму «Кінохвиля» Юрій Матевощук. За його словами, під час фестивалю показуватимуть стрічки, які вийшли у прокат цього року, та прем'єри фільмів. Ті стрічки, які мають до Тернополя безпосередній стосунок, це як найперше Fox 3 Max та Іловайс 2014, де знімаються тернопільські актори. Також тернопільські стрічки – це окремий комплекс. Це, зокрема, і те, що знімало КП «Кіно Дністер», це стрічки Макса Мельника. Фільм «Пакет», який був презентований на минулорічному фестивалі, і прем'єрний показ фільму «One Life». Тобто це буде прем'єра якраз власне на 4-му кінофестивалі. За словами Леоніда Бацюри, міжнародний кінофорум у Тернополі відбувається вчетверте. Цьогоріч на його проведення витратили 600 тисяч гривень, 200 тисяч – з міського бюджету Тернополя, ще 200 виділили з фонду Державного агентства з питань кіно, і таку ж саму суму дали спонсори та меценати. Сьогодні під час міжнародного кінофоруму «Кінохвиля» відбудеться майстер-клас від менеджерки медіаосвітніх програм Академії української преси Оксани Волошенюк. Навіщо бути візуально грамотними? Захід розпочнеться об 11:30 в Українському домі «Перемога», розповів програмний директор 4-го міжнародного кінофоруму «Кінохвиля» Юрій Матевощук. Сьогодні відбудеться урок безпеки дорожнього руху «Безпечний рух – твій вірний друг». Урок розпочнеться о 12-й годині у Тернопільській школі з поглибленим вивченням основ економіки, розповіла новинам речник обласного центру громадського здоров'я Ірина Байдюк. За її словами, захід проведуть для третьокласників під час тижня безпеки дорожнього руху. І на завершення випуску про погоду. Сьогодні по області Тернополю хмарно, з проясненнями, можливі короткочасні дощі. Вітер південно-східний – від 7 до 12 метрів за секунду. Температура повітря впродовж доби – від 12 до 14 градусів тепла, повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. У мене все. З вами була Марія Котенко. Наступний випуск новин дивіться уже о 8-й годині.